хотів би перш за все подякувати нашим Збройним силам за те, що бережуть наш мир і спокій. Були повітряні тривоги вночі і в день вчора, але завдячуючи Збройним силам, у нас тихо, мирно, спокійно на Черкащині. Крім того, були ряд запитань, на яких би хотілося зупинитися. Це перше питання. Вчора людина задавала про памперси для інвалідів. Хотів би зазначити, що якщо стоїть на обліку інвалід, ви можете звертатися в нашу лікарню міську в мікрорайоні Загребля, отримувати памперси безкоштовні, нічого не призупинилося, все в нас працює, державна програма працює, тому памперси будуть надаватися. Відповідно, ми кошти, які передбачені були в міському бюджеті, ми всі фінансуємо на памперси, в тому числі і на безкоштовні ліки, які передбачені тій категорії населення, яка цього потребує, в тому числі інвалідів. Ями, які у нас знаходяться в місті, у нас дійсно критична ситуація на вулиці Трипільській, на вулиці Соборній, при в'їзді в містах. Я вже неодноразово озвучував, хочу повторитися, що сьогодні в нас критична ситуація з нашою державною казначейською службою, тому що в нас не проходять всі оплати, які ми того хотіли. Кошти на рахунках є, на комунальному підприємстві комунальних сформована бригада, як для усунення аварійної ємкості, але, на жаль, ми не можемо проплатити асфальтобетон і бітум, тому що Державна казначейська служба сьогодні не проплачує кошти. Ми зараз працюємо спільно із районною військовою адміністрацією, з обласною військовою адміністрацією для вирішення цього питання, щоб внести зміни в 590 постанову, щоб все ж таки могли ми проплачувати оплату асфальтобетону і бітумної емульсії. Ми вже певні кошти використали, договір у нас укладений на поставку асфальтобетону, але є заборгованість, ми використали вже 400 тисяч гривень, більше 400 тисяч гривень на закупівлю цих матеріалів. Постачальник нам, на жаль, відмовляється надалі надавати в борг, тому що не вирішується питання щодо оплати цих коштів. Якщо тільки вирішиться це питання з приводу оплати асфальтобетону, ми обов'язково приступимо до усунення аварійної ямковості не тільки по цих вулицях, а по всіх вулицях міста. Тому прошу вас набратися терпіння, не все від нас залежить. Якби залежало від нас, ми обов'язково б ці роботи виконали, тому ми стараємось до кінця тижня, я думаю, можливо вирішити це питання, тому що сьогодні жодна проплата по державній казначейській службі, крім військових цілей, крім заробітної плати, на жаль, сьогодні поки що проплати стоять, в тому числі і ці проплати. Хотів би зазначити ще одне питання, яке гостро обговорюється, скажімо так, в засобах масової інформації і в соціальних мережах, це те, що квартальні комітети обходять приватні домоволодіння з приводу уточнення даних за підписом секретаря міської ради. Ми дійсно збирали квартальні комітети, ми хочемо зробити інвентаризацію всього житлового і іншого фонду, і фонду нашої землі комунальної, і не тільки комунальної міста. Тому квартальні комітети отримали доручення про те, щоб інвентаризувати. Не лякайтеся, не бійтеся, ніхто не має на меті забрати домоволодіння, ніхто не має на меті забрати якісь там землю під домоволодінням. Ми просто хочемо проінвентаризувати всю землю і всю нерухомість в нашому місті для правильної сплати податків. Це перше. Друге, для того, щоб ми знали кількість домоволодінь, це по-друге. Для сплати податку на нерухомість, це третє. І інше питання, ми формуємо, крім того, реєстр, загальний демографічний реєстр по місту, для того, щоб ми знали кількість домоволодінь, скільки людей проживає в цих домоволодіннях. Ви знаєте всі прекрасно, що статистична служба не існує в такому статусі, в якому існувала. Тому ми хочемо просто зробити інвентаризацію по місту, щоб знати, на яких китах ми знаходимося і з чого нам далі планувати. Ми розпочали в минулому році інвентаризацію земель комунальної власності. Ми розпочали інвентаризацію земель, які перебувають в обслуговуванні ОСББ. В минулому році ми провели велику роботу, сьогодні, на жаль, воєнний стан, люди не можуть відновити цю роботу з приводу оформлення земельних ділянок, які під ОСББ. Є задача і бажання міської влади все-таки упорядочити, визначити власників цих земельних ділянок, і кожен власник повинен відповідати відповідно, згідно правил благоустрою і інших правил утримання території міста, відповідати за свою земельну ділянку. Тому, якщо виникають запитання, ви можете звертатися до своїх квартальних комітетів. Якщо якісь уже такі тонкі запитання, ви можете звертатися в міську раду, ми з задоволенням вам відповімо. Це наше управління архітектури і земельних відносин, вам надасть всі відповіді на ваші запитання. З приводу ситуації в місті, у нас все стабільно, комунальні підприємства працюють.
Хотів би подякувати нашим учням, нашим педагогам, зокрема за патріотичне виховання наших дітей. У нас нещодавно відбувся обласний конкурс «Джура», де військово-патріотичне виховання. Наші діти були учасниками цих змагань, зайняли передові місця обласні. Тому я всіх вітаю дітей, які займалися. Хочу подякувати вихователям, батькам, педагогам, які займалися з цими дітьми. Військово-патріотичне виховання на сьогодні має значну і велику роль в нашому житті. Тому всім причетним я щиро дякую і вітаю всіх наших переможців, тому що ми зайняли перші, другі, треті місця в багатьох категоріях, тому що наші діти в області одні з найкращих. Тому я всім дякую. Ну і традиційно дякую Збройним силам України за мир і спокій. Все буде Україна, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!